Наявність сертифікату про повний курс вакцинації або негативного ПЛР-тесту, а також засоби індивідуального захисту, регламентовані карантинними обмеженнями червоної зони, перевірили у працівників торговельно-розважального центру представники поліції та Держпродспоживслужби. Сертифікат наявності вакцини. Сертифікат, наявність вакцини, антисептики, урну для утилізації масок в магазині перевіряли. Та наявність в мене сертифіката про вакцинацію. Звичайно, в мене все є. Попросили предоставити сертифікати. Попросили показати сертифікати вакцинації. Якщо немає, то тести ПЦР. Ми показали тести ПЦР, які були зроблені сьогодні вранці. Перевірили, відсканували QR-код, переконались у достовірності документа, звірили посвідчення особи. Перевірили таблички на вході, а також антисептики. Стосовно нашого магазину зауважень не було. Ми були підготовлені, тому що заздалегідь повідомлені. Відвідувачі непродовольчих магазинів також від сьогодні мають надавати там сертифікати про повний курс вакцинації. В мене є сертифікат. Загалом, що змінилось, що я дуже боялася йти на маршрутку, не знала, як вони будуть ходити або не будуть ходити. Поміщуся в неї або ні, ну, пощастило, все нормально. Ось мій чоловік добирався на роботу сьогодні дуже складно. Я зробила вакцинацію AstraZeneca в травні. Вакцинацію у серпні. У мене є вакцинація, дві дози, робила у серпні та у вересні. Ось зараз приходжу до магазину, просто показую сертифікат вакцинації, ну це маска, антисептики. За словами керівниці відділу оренди торговельно-розважального центру Оксани Мироненко, впроваджені зараз правила дали змогу людям вийти на роботу. Адже під час минулорічного локдауну торговельно-розважальні центри не працювали взагалі. Тепер у нас в торгово-розважальному центрі у нас близько 100 торгівельних точок. З них можуть працювати з невакцинованими десь відсотків 10, і десь відсотків 10 не відкрились з причин того, що вони не встигли пройти повну вакцинацію. Десь відсотків 80 працюють у режимі протоколу і виконання умов червоної зони. Перевірялися у суб'єктів господарювання, виконання ними, вимог, постанови Кабінету міністрів 1236 щодо дотримання протиепідемічних вимог на об'єкті. За результатами перевірки всі суб'єкти господарювання, які орендують або працюють на території торгівельного центру, ці умови дотримані. При виявленні порушення протиепідемічних вимог передбачений штраф в розмірі від 102 до 425 гривень. За 4 дні, які були от святкові і вихідні дні, комісійними рейдами було охоплено 756 об'єктів, це разом з поліцією ми здійснювали такі рейди. Протокол спеціалістами головного управління і Нацполіцією 130 протоколів, а виявлено порушень 370. Олена Черкун, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.